Вітаю, друзі! Сьогодні в ефірі я, знову я, Олександр Палій, історик і політолог. І сьогодні я вам розкажу про походження назви міста Москва. Це місто багато чого принесло Україні поганого, і ми маємо розуміти, звідки, так би мовити, ростуть ноги в цій всій історії. І що ж значить назва Москва? Тому що слов'янськими мовами ні Москов, ні Москва, ні Москва нічого не означає. І от російські вчені, зокрема, є такий лінгвіст Топоров, він говорив, намагався реконструювати цю назву цієї ріки гідроніма. І скрізь пхав, що це історія, мовляв, з балтських мов. А чому з балтських? Тому що там, ну не зовсім там, а десь близько кілометрів 300-400 звідти, справді колись мешкало плем'я Голять. Це, швидше за все, якесь балтське плем'я, яке вийшло там з галіндів, ну, фактично, з тієї історії Прузької, з Литовської, дуже далеких історій. Можливо, туди забрели. Тому що туди так само забрели, ну, не туди, а на південь від Московщини, від Московії, забрели колись і племена В'ятичів, аж із ляхів, аж із Польщі. Ну, теоретично, можна припустити, що забрели і туди оця воля, ці галінди. І от що писав цей Топоров, виводив назву з слів «маскува», «маскава», «мазгава» і так далі. І що означає, мовляв, балтськими мовами, «багнисте, сльотаве, мокре, в'язке місце», тобто болото. Мовляв, на річці Неглинки, там було болото в ті часи, утворюючи заблочену місцевість і так далі. Я був би і прийняв би цю ідею, тому що вона там, ну, має якусь філологічну конструкцію, але не можу. А чому не можу? Тому що, по-перше, поряд Москва річка впадає в ріку Оку, яка абсолютно явно походить з фінської мови з Йокі, річка. В Фінляндії безліч річок Йокі. І в Росії є своя Йокі. Ока, прямо біля Кремля, недалечко від Москви, в яку, власне кажучи, ця Москва і впадає. Крім того, поряд, абсолютно поряд з Москвою, є річечка Протва. Знов-таки, фінське походження. А ще є Костромська область, Меря, річка Мірєва, знов-таки, Ва. А в ріки Кама... Це поряд, знов-таки, це Удмуртія, ну і туди трошки північніше Пермь. Там є ріки Колва, Пильва, Сива, Іньва, Яйва, Обва, Тулва, Силва, Усьва, Косьва і так далі. І все це фіно-угорські землі. Удмуртія і Пермь. От. Є Нижегородська область, Варнава. Притока річки Мокші. Мокші. Тобто ви, дивлячись на карту російську, ви розумієте, що ці балтські конструкції, вони трошки так вигадані, тому що це Ва скрізь, повно. От, Нева, я вже не кажу. Нева – це там Чухна, де Петербург. Знов таки, це фінські землі. Москва і Нева, і не помітити, що це одне і те саме, де стоїть обидва. Обидві російські столиці. Це, звичайно, треба дуже старатися. І от російський історик Ключевський, якого я люблю за правдивість, він хоча й імперець, але не брехло, унікальний взагалі унікум серед російських істориків. І от що він писав? Однієї Ками можна нарахувати 20 приток, які мали таке закінчення Ва. Ва фінською означає вода. На сьогоднішній день із сучасних фіно-угорських мов назву Москви виводять із коров'ячого броду, каламутної, ну, чи конопляної річки. Все це з фінських мов оце. Ну, ва – це вода, абсолютно ніяких сумнівів немає. Це означає або вода, або річка, або мокрий. А що таке основа мозк? І за одними даними це телиця корова, тобто, грубо кажучи, коров'ячий брід. Теоретично може бути. Дехто хоче, каже, що це від мирянського маска,
що означає ведмідь, тобто ведмежа, ведмежа ріка. А ще інші кажуть, що це з мови, ну, це корова, це з мови комі, з фінської мови комі, корова так звучить. А ще є дуже спільно фінська мова. Муста – це чорний, темний. Тобто Москва – це темна, чорна вода. І якщо йокі фінська і ока російська – це одне й те саме, то чому б фінське муста не могло б стати Московією? Чорний, темний, тобто вода. От. І дехто каже, що це ведмідь з марійської мови. Ну, це мерія, марійці, це там, скажімо так, для нас це вже деталі. Є, до речі, дуже хороший історик, мови-філолог Ткаченко, який реконструював цю марійську мову, мову мері, точніше, цієї мері, яка мешкала на території Москви. Тому що Москва, на території Москви мешкало плем'я Мєря. І далі на північ туди пішла величезна кількість, ну, велика територія, достатньо займала це плем'я. Фактично все Володимиро-Суздальське князівство – це було плем'я Мєря. Слов'яни були серйозно на південь. Ну, в'ятичі, в'ятичські роди, які також не дуже слов'яни, ну, принаймні в нашому літописі вони не є в переліку слов'янських. З одного боку говорять, що вони вийшли з ляхів, тобто слов'яни, В'ятко і Радим, відповідно. Ну, Радимичі – це взагалі на кордоні з Білорусією, а В'ятко, відповідно, ну, слов'янське ім'я. От. Але вони були значно на південь від Москви. На південний туди захід і схід. От. Тому, крім того, ще відомо, що вже в слов'яномовні часи верхній течій Москва мала назву Конопелька, коли вже ця міря послов'янилася. Що це означало, невідомо. Можливо, в одній з фіногорських мов, можливо, ці коноплі називаються мушка. Ну і звідси теж конопляна річка. Тобто, грубо кажучи, чи вона болотна, відповідно до концепції балтської. Чи вона чорна, темна, відповідно до фінської. Чи вона медведмежа, чи вона конопляна. Одне з цього щось. Ну, слов'янські історії я не буду цитувати, тому що, ну, ви розумієте, коли поряд річки Нева, Протва, Кушва, Лисьва, Сосьва, Нелва, Колва, Силва і так далі, Косьва, Усьва, Іньва, Яйва, Обва, Тулва, і це все на території абсолютно поряд з Москвою, то про слов'ян тут говорити не доводиться. Коли була заснована Москва? Ну, перша згадка – 1147 рік. 1147 рік. Це справді реальна згадка, це літопис. Він справді написаний там на початку 15 століття фізично, але повідомляється про дані більш ранні. Немає підстав говорити, що було там дуже якесь фундаментальне втручання і там якась фундаментальна фальсифікація. Крім того, є інші літописи, які свідчать, ну, наприклад, що Москва вже брала, москвичі брали участь в битві проти татар в 1237 році. І що цікаво, перша згадка взагалі про москвичів, якийсь московицький, я не знаю, цензор, взяв і вимарав з одного літопису, таку дірочку залишив, що москвичі побігоша нічого вже не видівши. Тобто москвичі втікали від татар, нічого не бачивши. Це перша взагалі згадка про москвичів, як вони втікали від татар. Ну, від монголо-татар. 1237 рік. Нічого не бачивши, втікали від татар. І, відповідно, цей цензор потер і залишились москвичі, нічого не бачивши, нічого не видівши. От. Така була перша цензура на Москві про себе від початку існування цієї Москви. Перша цензура. Ну, треба сказати, що один момент в 12 столітті, це якраз після вбивства Андрія Боголюбського, його придворними боярами Кучковичами, ну, тобто синами Кучки, зятями Кучки, відповідно, звали його Кучко. Тобто невідомий. Хтось каже, що Степан Кучко.
чи то він із мері, суздальський боярин, чи то із Києва, власне кажучи, наш. І ну, суздальський боярин, але з наших туди занесений, так би мовити. Ну, хтось каже, що місцевими мовами, там, марійською, це кучик, це короткий. Тобто, можливо, це справді якесь місцеве його ім'я, а можливо, він... Кучка, можливо, просто кучка, розумієте? Іноді кучка, просто кучка. І оцей Юрій Довгорукий або Андрій Боголюбський убили цього Степана Кучко, ну, а йому помстилися, відповідно, його діти. Чи убили когось із них. Ну, коротше, така макрушна історія. В заснуванні Москви макрушна і з, ну, з блудом пов'язана, і з убивством, з якоюсь макрушністю. Отака історія Москви. Це, до речі, окрема історія, тому що вона достатньо цікава. В московській літературі багато написано про це, про Кучку, про цю історію, про дружину Уліту, невідомо чию дружину, чи то Данила Олександровича Московського аж з 13 століття, або безпосередньо Андрія Боголюбського, мовляв, у нього дружина була Уліта. Ну, якщо його дружина була Уліта, то це дуже цікаво, тому що він фактично не просто залишанин, він ще й відмовився від традиції одружуватись на всяких принцесах там, видатних, а взяв собі просто доньку стоярина місцевого. Це теж якби свідчить про зовсім іншу історію, тому що московські царі, коли одружувались, вони брали, вони організовували такий перегляд, як зараз роблять в такій країні. На півдні Африки цар там обирає, ну, місцевий король в Ботсвані, по-моєму. Ну, коротше, всі дівчата виходять, і він з них там когось обирає, там кілька тисяч. І та ж сама історія була в Москві. В Москві була та сама історія, десь там з 300, з 500, з тисячі обирав цар собі царицю і не дивився ні на їхнє походження, ні на що, просто на здоров'я, на фізичну красу. Ну, або на що, що йому там припало до вподоби. Тобто вони не одружувались на принцесах. І фактично оцей, якщо Уліта ця дружина цього Андрія Боголюбського, то виходить, що ця традиція була започаткована саме тоді. От. Ну, менше з тим, 1237 Москва вже є якась, вона спалена татарами. Потім вона з'являється в якості вже наприкінці 13 століття, до цього ж вона була безкняжою, тобто в неї не було ні свого князя, ні свого уділа, ні так далі. А потім уже 1270-ті вже з'являється в якості якогось удільчика, спочатку дуже невеличкого, а потім московські ці князі входять, ну спочатку за гроші, поскуповували навколишні наділи, потім десь позахоплювали силою, а потім стали головними наймитами у монголо-татарських окупантів фактично. І для них збирали гроші для цих монголів. І вони були дуже зручними рабами для цих монголів, тому що завжди забезпечували їх грошовим ресурсом. Ну, але ці московські князі були хитрі, і вони здирали, як для монголів, а частину величеньку клали собі в кишеню. І на цьому, власне кажучи, Москва і виросла. І про це є дуже хороші записи, до речі, Карла Маркса, як він це все описував, тому що він це все прекрасно знав. Тому знаємо нашого ворога, от, знаємо, звідки він взявся і куди він дінеться. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і бувайте здорові!